всім колективом зібралися, тому що ми платимо набагато більше, ніж у будинках, в яких счетчики стоять. Олександра проживає в одній із багатоповерхівок Черкас. Прийшла на збори мешканців, щоб висловитися. Каже, опалення обходиться дорого, тому наявні лічильники треба поставити на облік. Ми хочемо, щоб встановити кількість теплової енергії, яка попадає в будинок на підігрів води, по лічильнику окремому, і встановити кількість теплоенергії, що попадає в будинок на опалення, на окремі дві комунальні послуги. Для будинку за адресою Смілянська, 75, плату за тепло рахують відповідно до кількості жителів та площі. Хоча тут є два лічильники, встановлені коштом мешканців. Один рахує кількість підігрітої води, інший – теплоенергію. Але Теплокомуненерго на них не зважає. Лічильники використовують лише для моніторингу. Щоб платити менше, тому що дуже велика квартплата за Теплокомуненерго. 2200. Я вважаю, що це багато, якщо пенсія у мене 2300. І плачу я комунальні послуги 3400, 3300, 3500. Мені пенсії не вистачає цієї. Ну я плачу вовремя, мені боргів немає ніколи. Черкаси Теплокомуненерго вкотре пропонуватиме встановити загальний лічильник. Якщо мешканці відмовляться, комунальники погрожують встановити лічильник в тепловій камері. Міська влада проблеми в цій ситуації не вбачає. Згідно закону, кожен будинок має бути оснащений лічильником. У всіх будинків це вимоги законодавства виконані, а в цьому будинку мешканці проти. То я не розумію, навіщо створити такий прецедент. На збори прийшло кілька міських депутатів. Жителів готові підтримати і вирішити питання на їхню користь. Я гадаю, що це не, ну, як озвучують вони, це не війна, це шлях вирішення проблеми. Тому однозначно вирішимо і знайдемо шляхи. Голова ОСББ добиватиметься, аби наявні лічильники все ж таки поставили на облік. Наголошує, питання без уваги не залишить. Силою самих громадян, їхньою активністю, силою громад можна вирішити багато питань.